Отже, саме чому ця політична сила? Ну, чому сила ця? Тому що ми маємо безпрецедентний випадок в країні, коли до влади прийшла молода, незаангажована людина, не зв'язана ніякими зв'язками, розумієте, тому що вона так склалася в країні, що керували нами вихідці з комуністичної партії, потім керівники крупних підприємств. Україну ніхто не займався. Це важливий дуже момент, оскільки, знову повторюся, прийшла до влади молода, незаангажована людина з найщирішими поглядами. От, і дійсно наш президент Володимир Олександрович Зеленський, йому необхідна потужна підтримка в парламенті. Щодо себе персонально, то я подав заявку на соціальний ліфт. Ви самі подали? Так, я подав через інтернет, подав заявку в соціальний ліфт. Мені зателефонували. От, дуже довга була дискусія, було багато співбесід з керівництвом партії, але, можливо, мій фах професійний, я маю 3 освіти, я менеджер з управління міжнародним бізнесом, я володію вільно 2 іноземними мовами, також я маю фах гірничого інженера з видобування нафти, газу надглибоких покладів в Україні. У нас є, якщо дозволити, у нас є абсолютний рекорд. Я тривалий час очолю підприємство нафтогазовидобування, приватне, яке є лідером у галузі видобутку вуглеводнів. Наш абсолютний рекорд є те, що у 2005 році трудовий колектив на чолі зі мною пробурив найглибшу свердловину в Європі. Протягом 35 років на глибину 6 кілометрів, 128 метрів, ми отримали природний газ звідти. Наш, український, власне. Тому, можливо, мій фах переконав лідерів все-таки мою кандидатуру підтримати. Отже, до того, як ви стали балотуватися по округу, ви займалися бізнесом. Так, я... Що зараз ви будете робити, адже як народний депутат? Я пораджуся з юристами, так, і я свої бізнеси, які я маю, де ми досягли успіху, буде передано в управління моїй родині. Моя дружина юрист за фахом, теж управлінець, так що я думаю, моя дружина впорається. Ви сказали бізнеси. Які це бізнеси? Ну, це автомобільний бізнес. Вже весь Чернігів знає, що я маю відношення до підприємства Toyota Україна. От, це будівельна компанія Delice, це підприємство з виробництва промислових масел, смазок KSM Trade. От. Ну, ось такі основні бізнеси. Але основна моя програма, одне з основних цілей – це нарощення робочих місць в Чернігові, відновлення Чернігова як промислового міста, оскільки ми знаємо, що стоять всі вже майже порізані вже крупні підприємства, тому нам треба, Чернігів повинен задихати як промислове місто.